На Чорнобаївщині люди отруїлися через недбальство фермера. Під час оброблення полів у селі Москаленки концентрація отруйних речовин перевищувала норму у 6 разів. Крім того, пестициди потрапили на городи людей. Про наслідки такого хазяйнування наші кореспонденти. Любов Приходько щодня прогулюється з молодшим сином на свіжому повітрі. Місяць тому жінка побачила, як фермери обробляли поля хімікатами. Запах був невиносимий. К вечору почалися проблеми. Діти гуляли після обіду. Температура, живот, рвота. Отруєння пестицидами – такий діагноз поставили десятку людей, які звернулися до лікаря. Ще майже півсотня селян самі намагалися лікуватися хто чим міг. Пенсіонерка Надія Пащина каже, відтоді геть заслабла. А як же плохо було. Ой, я не можу розказувати. Ну, хто тут не живе, то думає, це таке, чепуха воно. А воно щодня у нас таке. Хіба це перший год? Фермерські поля поряд з городами селян. Люди кажуть, постійно відчували сморід від отруйних препаратів. Останнього разу він був надто їдким. На прохання селян санстанція взяла проби ґрунту. Фахівці з'ясували, концентрація пестицидів у ньому в 6 перевищує норму. І це не єдине порушення. Грубо порушили санітарне законодавство. Зокрема, не була дотримана санітарно-захисна зона, яка при такому виді робіт повинна складати не менше 300 метрів. А фактично до житла, до городів людей відстань складала лише 70 метрів. Від фермера люди не дочекались ані компенсації витрат на лікування, ані вибачень. Чому нашій знімальній групі дізнатися не вдалося. Нема зараз на місці, ми ж вас не запрошували. Своїх справок я направив йому покривати. Між тим, фактом нехтування правилами безпеки з боку фермера вже зацікавилась прокуратура. Якщо його визнають винним у тому, що потруїв селян і забруднив землю, фермерові загрожує до 3 років тюрми чи виправні роботи. Ольга Сас, Ірина Васюра, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область.